Ukrayna Silahlı Qüvvələrinin 102-ci Ərazi Müdafiə Batalyonu Donetsk vilayətinin liman şəhəri yaxınlığında işğalçı Rus ordusunun mövqelərini atəşə tutub. Görüntülər Telegram kanallarında yayılıb. Döyüş nəticəsində 11 düşmən əsgəri öldürülüb, 4-ü isə əsir götürülüb. Русский, сдавайся! Треба обходити їх. Треба тут сходити, туди йти. Не слухайте, що це. Ріжем, не ріжем. Треба бігати, блядь, могли на. Несуть, несуть, несуть! Чекай, куди ти йдеш? Я хочу. Загружений, сука, хочу. Сілки, де? Несуть на сілки. Давай, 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 давай. Лево. Так, ведіть їх туди, там біля цього. На СПшку ту передню ведіть. Давайте, де? На СПшку ведіть їх туди. Хто там? Борда. Я йду. Бійтеся помалу, хлопці. Хочете, станьте трошки відпочити. Зараз. Де тут, там взагалі ніякий? Давайте, давайте, давайте.